Здорові і тілом, і духом. Досвід Черкаського центру реабілітації воїнів АТО пропонуватимуть лікувальним закладам по всій Україні. Впровадити обмін навичками запропонувала народний депутат України Ірина Геращенко під час відвідин Черкас. За її словами, наразі демобілізували вже більше 30 тисяч військових, кожному з яких важко пристосуватись до життя у мирних умовах. А от черкаським бійцям у цьому вже допомагають професійні психологи. Дуже важливий досвід черкаський, який важливо рекламувати на всю Україну. Там не тільки хороші побутові умови, що з точки зору психологічної реабілітації є також частиною такою ключовою. Але в першу чергу там працюють психологи, там працюють соціальні працівники, які допомагають хлопцям в нових реаліях знову-таки навчитися жити в мирі.